один експеримент з цим косметологічним засобом на основі літій-іону. Зараз у нас є така ковдра, яка тхне вже як... Смертю. Так, як кетамінова хвойда, яка завалялася в канаві вже третій день. І зараз ми з'ясуємо. Я вже так, не дивлюсь на пропорцію. Може, ще оживе. Хвойда. Зараз би це не завадив. Наступний кадр. А, тут дві їх. Потім змонтажиш. Все, лишаємо на хвилин 20. Добре.